Збираються керівники агроформувань, фермери, працівники агроформувань, ну і є небайдужі люди, які також приїжджають на ці акції. Збираємося не в перший раз, збираємося, певно, третій, четвертий раз вже за останні там, 2 місяці. В нас вимога така – це поетапне ведення ринку землі, 500 гектарів в одні руки для фізичних осіб на першому етапі, з метою переходного періоду 5 років, через 5 років лише дати можливість купувати юридичним компаніям із концентрацією землі максимум 5 тисяч гектарів в одні руки.